Півроку на лінії війни і за лінією війни. І от тепер повернення додому. На Дніпропетровщині зустрічали розвідників 74-го розвідбату. Третя ротація за час війни минулася без втрат. І, можливо, це чи не найбажаніша нагорода. Наталя Світлова зустрічала вояків. Орден за мужність, військові відзнаки та грамоти. Таких нагород удостоєні десятки розвідників 74-го батальйону за півроку служби на Сході. Нині військовослужбовці повернулися у пункт постійної дислокації. Серед нагороджених – 26-річний старший солдат Надія Матейко, колишня вчителька образотворчого мистецтва з Коломиї на Івано-Франківщині. У підрозділ дівчина прийшла добровільно парамедиком, тепер розвідник. Вважаю, що в кожної жінки в крові розвідництво. Розвідники скромніші, вони тихенько роблять свою роботу. Піврічною службою підлеглих на передовій 25-річний ротний Вадим Негребов задоволений. Я служив з самими лучшими солдатами у нас в батальйоні, самими лучшими командирами. Я невероятно ими горжусь. Якщо є желання, є мотивація у личного составу, тоді гораздо легше служити. Причому будь то солдат, сержант або офіцер. Тобто командир, подчинений, абсолютно не важливо. Головне те, що внутрі. Третя ротація на передову для розвідбату була результативною. Командири гордо перелічують досягнення. За ці півроти ми можемо пишатися тим, що наша рота глибинної розвідки зайняла 3 населених пункти, виконуючи завдання командуючого ООС. Удома вояків зустрічали як героїв. У пункті постійної дислокації зібралися не лише рідні, а й ті, хто постійно підтримує підрозділ. Ждати дуже важко. Але ми віримо, що все це коли-то закінчиться. От такий невеликий батальйон, але легендарний. Він дуже довго тримав позиції в аеропорту і в цей раз, от зараз їх виход. Під час третьої ротації на схід 74-й розвідбат не втратив жодного бійця. Побратимів, які раніше полягли в Іловайську, Донецькому, Литовищі, Мар'їнці та Авдіївці, згадали хвилиною мовчання. Після відпусток розвідники повернуться у місце постійної дислокації, щоб відточувати майстерність для подальшого виконання бойових завдань. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпропетровська область, 5-й канал.